Запуститься 5 вересня? Точно запуститься. Питання в тому, чи вдасться до 5 вересня, а всі для цього юридичні підстави є, обмежити питання, які розглядає Вищий антикорупційний суд, юрисдикцію НАБУ, відкритою в НАБУ і прирівняних до них справ, чи таки завалять 3,5 тисячами томів справ, по яких вже, як Анастасія говорила, по частині просто сплив термін давності, і перетворять, власне, першу частину діяльності антикорупційного суду на неефективну роботу, а на розгрібання цих авгієвих конюшень, тому що в останні моменти, коли вже стало зрозуміло, що антикорупційний суд скоріш за все почне працювати, суди першої інстанції просто перестали розглядати справи, приймати справи цієї юрисдикції. Ну і це насправді велика проблема. Тому юридично є всі підстави. Закон, ініційований президентом Зеленським, вже поданий в Верховну Раду і дуже легко переподається в нову Раду нового скликання. Вже з 3 вересня його можна цілковито розглядати. І в даному випадку, власне, є всі можливості швидко проводити комітет, оскільки фактично експертна спільнота вже по цьому закону і розглядала, і дійшла до згоди, що він цілком потрібен і необхідний. Тому, подивимося. Дуже сподіваюся, що тут політичні заяви будуть менше розходитися з реальністю, не так, як у справі з діючим міністром внутрішніх справ.